Для багатьох військовослужбовців, учасників АТО, ООС, відділення соціально-психологічної допомоги сім'ям та особам, які зазнали вплив війни, є другою домівкою, де їм допомагають відновити фізичні та психологічні можливості. З метою збереження або відновлення фізичного та психологічного здоров'я, досягнення соціально-психологічного благополуччя з лютого 2019 року у нашому місті на базі міського центру надання соціальних послуг «Родина» працює відділення надання соціально-психологічної допомоги сім'ям, які зазнали впливу війни. У закладі є усі умови для військовослужбовців, аби отримати послуги. В умовах карантину тут дотримуються усіх норм і правил. Отримувачі послуг не зустрічаються один з одним. Реабілітація учасників бойових дій та їх сімей проводиться амбулаторно. Використовуються для цього заняття з практичним психологом, лікувальну фізкультуру та фізичну терапію. Андрію Петровичу, скажіть, будь ласка, з якого часу ви проходите реабілітацію в центрі? З прошлого року, з августа місяця. А які процедури отримуєте? Кислородна процедура йде, ну, якраз для нас, ветеранів, хто пройшов травму, контузії, то потрібні там кислородні процедури, масаж і фізичні там упражнення є спеціальні теж. Вот, проходят. Но здесь очень много упражнений. Ну, я еще не все проходил, поэтому я не могу сказать за все. Прошел только массаж там и кислородник. Сколько раз на тиждень, например, вы відвідуєте центр? Ну, летом я ходил сюда через день. А зараз? Ну, сейчас я только приехал и буду тоже посещать. Чтобы проходить здесь реабилитацию, нужно взять направление лечащего врача семейного. Угу. Он дает... Які процедури потрібно? Направлення, по яким іменно процедурам, щоб не навредити. От ви отримали реабілітаційні послуги. Скажіть, який ваш стан? Чи покращився стан здоров'я? Ну, коли проходимо реабілітацію, якісь процедури, коли проходимо, то стан, звісно, становиться краще, звісно. Скажіть, скільки часу витрачаєте на процедури? Кожен день по 2 години. Для того, щоб потрапити у цей центр, як ви дізналися, хто вам надав таку інформацію, що ви потрапили сюди? Ну, я коли приїхав, то співробітниця моєї жінки сказала, що є центр для реабілітації АТО, чому ти туди не ходиш? А потім, коли вже узнав, що тут центр реабілітації АТО, то я і мої побратими сюди прийшли і отримали тут кваліфіковану допомогу, реабілітацію. В Балтії і в Красних Окнах, і в Анані я точно знаю, що таких реабілітаційних центрів нету. Ви кошти не витрачаєте на реабілітацію? Ні, ніякі гроші ми не тратимо. Безкоштовно? Це, так, государственна програма, і ми безкоштовно. Саме тут бійців, які зазнали тяжких травм та уражень у зоні бойових дій, в прямому сенсі ставлять на ноги – фізично та психологічно. Тому як людина… Військовослужбовець повертається додому, він повертається в соціальну, психологічну обстановку, в суспільство повертається. Для того, щоб соціалізувати людину, повернути і заспокоїти, потрібно зняти психологічну напругу, яка існувала в зоні бойових дій, спинити психологічні атаки, які на них находять. Повернути до побутового сімейного життя, налаштувати їх на позитивний лад, для того, щоб вони могли себе відчувати повноцінними жителями середовища. Вони потребують того, щоб для них атмосфера відповідала тому, які вони перенесли події. Наша основна задача – це тільки соціалізувати, для того, щоб повернути людину в соціальне навколишнє середовище і максимально зберегти психічний стан і здоров'я. Бо реабілітація заключається в тому, щоб вона була комплексна в стані зі здоров'ям, з психологічним станом і сімейним затишком. Чи є зміни у їхньому психологічному стані здоров'я?
такі випадки є. Вдається. І вони повертаються вже до нас з більшою охотою і з більш радісним таким поглядом. І ми бачимо, що ця робота дійсно потрібна на сьогоднішній день, тому як ми бачимо вдячних для себе відвідувачів, учасників бойових дій, і вони повертаються до нас. Це говорить про те, що ми дійсно чимось змогли до них достукатися і надати їм вирішення тих проблем, з якими вони до нас звертаються. Я і мої побратими дуже довольні тими послугами, які тут нам надають. Ті послуги, во-первых, тут все дуже кваліфіковано, все зроблено. І саме головне, дуже хороше обращення к нам, як к ветеранам АТО, серед сотрудників этого центра очень хорошее отношение, такое, скажем так, материнское отношение к нам среди сотрудников этого центра, очень хорошее, доброе, чувствительное, теплое отношение. Квалификовано отримуєте? Да, очень квалифицирована помощь оказывается нам в этом центре именно, и очень теплая. Большое им спасибо за это. Очень нравится. Во-первых, само обслуживание очень хорошее, работники оказывает нам квалифицированную помощь. Большое спасибо всем. Все, всех Новым годом. Всем счастья, здоровья. Реабілітацію проходять лише учасники бойових дій, а їхні сім'ї можуть проходити? Сім'ї отримують послуги безкоштовні, тільки психолога. Я сьогодні хочу обратиться ко всім жителям нашого міста Подольська, ко всім врачам, працюючим в центрі сімейної медицини, в Подольській міській лікарні, і ще раз напомнити о том, що у нас в місті є унікальний соціальний центр, який називається Центр предоставления соціальних услуг Родина. В этом центре открыто отделение медико-психологической и социально-психологической реабилитации пациента. Бесплатно услугами этого центра могут пользоваться люди, которые имеют определенные льготы. Это прежде всего участники войны, участники боевых действий, инвалиды войны, а также лица, которые принимали участие в революции достоинства и пострадали. В данный момент, учитывая то, что медицинская сфера работает в условиях карантина, в условиях того, что ограничен доступ у нас сейчас к санаторно-курортному лечению, наше физиотерапевтическое отделение Подольской городской больницы работает в основном с больными стационарного профиля. Существование этого отделения дает возможность данным пациентам проходить прекрасную физическую реабилитацию, потому что на базе этого отделения созданы физиотерапевтические кабинеты, которые оказывают такие услуги, как небулайзерная терапия, массаж, магнитотерапия, прекрасный зал ЛФК, в котором есть тренажеры, велотренажер, беговая дорожка, шведская стенка, уникальная доска Евминова. И в результате этого пациенты могут реабилитироваться, восстановиться после различных травм, после повреждения позвоночника, повреждения конечностей. С ними в индивидуальном порядке занимается медицинская сестра. Но для того, чтобы данные пациенты могли получить услуги, они должны прежде всего обратиться в Центр семейной медицины к своему семейному врачу. Семейный врач предоставляет им выписку из амбулаторной карты с подробным диагнозом и подробными физиотерапевтическими назначениями. На основании этого он идет в Центр Родина и проходит курс физической реабилитации. Семейный врач в случае каких-то сложных случаев, сложные травмы конечности или позвоночника, или какая-то неврологическая патология, он консультируется или с врачом-травматологом, или с врачом-невропатологом для того, чтобы рационально использовать весь арсенал медицинских средств, которые находятся в Родыне. И я приглашаю к взаимному сотрудничеству и всех врачей, и всех пациентов данной категории, чтобы как можно лучше мы восстановили свое здоровье и использовали все возможности, которые нам предоставляет Родина. Дуже добре, що тут відбувається реабілітація учасників бойових дій – фізична і психологічна. Такі заклади дуже затребувані і максимально ефективні, адже наші захисники варті найкращого.